Фінал чемпіонату України з футболу серед спортсменів із вадами слуху цьогоріч проходив у Євпаторії. Там зійшлися 8 кращих команд із усієї країни. Найперше за жеребкуванням команди зіграли по одній грі, і саме переможці із 4 пар продовжили боротьбу за нагороди змагання. Підсумку команда Тернопільського регіонального центру «Інваспорт» виборола 3 місце, пропустивши вперед лише спортсменів із Полтави та Одеси. Нам попалася дуже сильна команда. В минулому році вони були другими на чемпіонаті України. Дніпропетровськ, ми з них вижили трошки і виграли 6-1. І ми попали зразу в елітну групу 4, де ми зустрілися з Одесою, програвши. І нам наш земляк поміг, 2 голи забив Ухман. Ну, але ми зустрілися вчора з донецькими, теж сильна команда. Ми виграли 6-1. І ми зайняли 3 місце. Щасливі, радісні, втомлені. Ну, а що? Це велика заслуга для наших футболістів. Вперше за 20 років великий футбол, що в нас глухі спортсмени зайняли бронзові нагороди чемпіонату України. Ми готуємося весь час. Є умови, коли ми можемо вище зняти, але деякі судді нам мішають. А зараз посприяло те, що ми могли, те, що зробили, і суддівський корпус був на висоті. В цьому році тернопільська футбольна команда слабочуючих спортсменів «Інваспорт» планує зіграти іще на 2 турнірах – у Чернівцях та Ужгороді. Окрім того, 6 вихованців із Тернопільщини є кандидатами в збірну України.